А тепер родзинка. Сьогоднішнього вечірнього відділення фінал категорії дорослі. Запрошуємо їх 402, 440, 562, 637, 681 та 735. Шість пар. Ча-ча-ча. Шановна публіка, підтримайте. Дякуємо. Наступний танець – самба. Дякуємо вам! Ну що ж, пари готові, налаштовані на зовсім інший настрій. Танець румба. Thank you.
просто дивовижно. Зачаровує ця румба. Хочеться дивитися ще і ще. Оплески для вас. Оплески. Найважливіша нагорода, її не можна забрати з собою. Але спогади залишаються з вами на все життя. Четвертий танець програми «Пассо Добль». Володимир та Влада. Під номером 440 Денис та Ольга. Під номером 562 Назарій та Станіслава. Під номером 637 Владислав та Олександра. Під номером 681 Артур та Олена. Та під номером 735 Антон та Дар'я. Завершальний танець програми сьогоднішнього вечірнього дня. Відділення змагань. Dancer Festival. Для вас джайв. На адресу суддівської колегії. Довгий робочий день. Дякуємо, шановні судді. Дякуємо парам категорії дорослі, а також всім фіналістам. Шановні учасники фіналу.